В Україні зустрічається щонайменше 300 різних видів грибів. З них приблизно 2% складають так звані отруйні гриби, які містять таку кількість отрути, яка здатна заподіяти шкоду людині протягом кількох годин після вживання цих грибів в їжу, в будь-якому вигляді, після будь-якої обробки. Деякі гриби здатні заподіяти шкоду людині навіть опосередковано, тобто їх отрута може переноситись на руках, на ножі або навіть на стінах ємкості, де ці гриби тимчасово перебували. Хоча не часто отруєння призводить до смерті. Летальні випадки складають лише 10% від всіх отруєнь грибами. Найбільше страждають саме діти, коли в той самий час дорослі від тих самих грибів в тій самій кількості можуть навіть не відчути якихось змін стану здоров'я. Більшості грибників всі ці отруєні гриби чудово відомі, і тому значної загрози вони не представляють, окрім випадків бездумного, безвідповідального збирання грибів дилетантами, без нагляду досвідчених поціновувачів тихого полювання. Натомість значну загрозу представляють собою гриби, шкода від яких не проявляється протягом доби та навіть кількох місяців або навіть кількох років. Багато грибників їх вважають їстівними і збирають їх постійно. Мова йде про гриби, які містять такі речовини, які накопичуються в організмі людини, і тільки коли концентрація отрути досягне певного рівня, починає викликати незворотні, негативні зміни в організмі людини. Про ці гриби розповідають що завгодно. Від казок про правильну термічну обробку, після якої їх тільки й можна їсти, до казок про умовно їстівний тип, якого насправді наука ніколи не знала і класифікації такої не запроваджувала. Тобто насправді гриб може бути або їстівний, або неїстівний, без будь-яких умовностей та проміжних типів. Саме про ті гриби, які викликають суперечки та неоднозначні тлумачення, ми і хочемо вам розповісти в цьому відео. Перцевий гриб або моховик перцевий, маслюк перцевий, перцевик – цей гриб їстівний, але дуже гіркий гриб, який після потрапляння до страви робить її настільки пекучою та гіркою, що вживати її вже неможливо. Дуже легко переплутати цей гриб з маслюком чи козлятником. В сухому вигляді може використовуватися в малих дозах в якості приправи. Гірчак або жовчний гриб, несправжній білий гриб, рожевий гриб. Насправді він не є отруйним, але не може вживатись в їжу через свій дуже гіркий смак, який від термічної обробки не тільки не слабше, а навпаки посилюється. Слід також знати, що існує різновид цього гриба, який в сирому вигляді не гіркий, а проявляє свої властивості виключно під час нагрівання. Гнойовик чорнильний, чорнильник або тещин гриб. Дуже смачний, поживний та цінний гриб. Але достатньо вжити краплину алкоголя або страву чи ліки, що містять етиловий спирт, одразу виникне щонайменше нудота та блювання. Потім посилюється серцебиття до 140 ударів на хвилину, а вже через 10-20 хвилин тиск сильно падає, серцебиття уповільнюється. Отруєний відчуває різку слабкість, а потім може втратити свідомість. Строчок, що дуже схожий на зморшок, але відрізняються передусім червоними нотками в коричневому або бурому кольорі шляпки. В сирому вигляді цей гриб безумовно смертельно отруйний. Серед грибників блукає думка, що після кількаразової термічної обробки ця отрута втрачається. Але ця думка помилкова. До нещодавно вважалось, що в строчках міститься гельвелова кислота, але остаточно було доведено, що її там нема. Натомість була виявлена речовина, що є похідною від гідрозину, і вражає вона передусім кров, тобто руйнує еритроцити. Також впливає вона та порушує функцію печінки,
нирок, кишківника та шлунку. Також ця отрута вражає центральну нервову систему. І це ураження відбувається не за години і навіть не за дні, а за тижні, місяці, а в декого за роки. Ніякі відварювання та промивка стручків не позбавляє їх остаточно всіх отруйних речовин. На сьогодні відомий єдиний спосіб остаточно пересвідчитись, що зі стручків вийшло все непотрібне. Це сушіння їх за високих температур та зберігання в сухому вигляді щонайменше 6 місяців з забезпеченням вентиляції. Тільки в цьому випадку можна ствердно казати про відсутність отрути та канцерогенів у стручках. Дубовик, потіч, синяк або піддубовик – дуже схожий на звичайний польський гриб, але має червоні кольори на ніжці. Отруйний він тільки в разі недостатньої термічної обробки. Особливо він небезпечний в поєднанні з алкоголем. Свинуха тонка, корбан бурий або свиняк – гриб з родини свинухових. Інколи помилково їх називають піддубником або піддубним. Насправді під назвою піддубовик здавна на теренах України і поза її межами називають зовсім інший гриб, який навіть віддалено на цей гриб не схожий. Отрута цього гриба дуже підступна. Вона накопичується в організмі і може спричинити хвороби лише через роки після вживання гриба в їжу. В даний час гриб вважається отруйним, хоча симптоми отруєння проявляються не завжди і не відразу. Серед тих, хто вживав свинуху в їжу, зустрічаються і смертельні випадки. Справа в тому, що цей гриб містить токсини, що не руйнуються при варінні, незважаючи на те, що деякі грибники відварюють свинуху не один раз. Свинуха викликає сильну алергічну реакцію. Через деякий час після вживання антиген гриба запускає імунну відповідь, що полягає у виробленні антитіл, здатних пошкоджувати клітини, на мембранах яких є антигени свинухи. Руйнування еритроцитів антитілами викликає гемолітична анемія і, як наслідок, нефропатія і ниркова недостатність через пошкодження ниркових клубочків фрагментами зруйнованих еритроцитів. Оскільки для вироблення антитіл потрібен певний час, найбільш виражена реакція проявляється у людей, що багаторазово вживали свинуху, особливо якщо раніше вони відчували після такої їжі шлунково-кишкові розлади. Чутливість людей до грибних токсинів дуже різна, але особливо чутливі діти. Також свинуха вважається накопичувачем радіоактивних ізотопів цезію та міді. Вміст таких металів і радіоактивних ізотопів в цих грибах може в десятки і навіть сотні разів перевищувати вміст цих же елементів в ґрунті. Гриби-двійники. Опеньок не справжній, сироїжка не справжня, лисичка не справжня та інші. Зазвичай гриби-двійники не містять смертельної отрути, але їх вживання призводить до значного погіршення здоров'я. Щоб подібний близнюк гарного гриба не потрапив до вашого столу, слід ретельно вивчати всі ознаки справжності певного виду гриба і за будь-якого сумніву відмовитись від збирання подібних грибів. Червоний мухомор. Всім відомий гриб, який багато хто називає їстівним після правильної термічної обробки. Насправді, отруйні речовини червоного мухомора зменшуються виключно в процесі сушіння, але психоактивні речовини в ньому лишаються навіть після цього. Пантерний мухомор – дуже отруйний гриб, який часто плутають з їстівними парасольками або шампіньйонами, які мають також коричневий або бежевий колір шляпки з пластівцями та плямами. І от нарешті бліда поганка або зелений мухомор.
Це найстрашніший гриб, який взагалі росте по всій території України. Його часто плутають з сироїжками, печерицями, підзеленками, парасольками та багатьма іншими грибами. Найбільша небезпека блідої поганки в тому, що навіть якщо його помилково зрізати і викинути, а потім тим самим ножем зрізати будь-який їстівний гриб, отрута може потрапити у вашу страву. Навіть в одному відрі опиняться гарні гриби і одна єдина бліда поганка, то викидати бажано все, що було складене разом, тобто все відро грибів. За статистикою, майже 90% всіх смертельних отруєнь грибами – це отруєння блідою поганкою. Споживайте гриби дуже відповідально. Головним чинником, який дозволяє запобігти отруєнню, є правило: без грибів голоду ніколи не буде, а ризикувати життям заради смаку їжі бездумно. Якщо впевнений – перевір, якщо сумніваєшся – не бери.